Привіт усім! Зараз зробимо огляд товарів з супермаркету Полісся Продукт. От що у нас тут сьогодні? Шоколад любимів. Такий шоколад по 13 гривень. Рошен. Рошен 15,50. Така шоколадка Рошен. І з горіхом цей Рошен теж 12,90. Це по аукціонним цінам. Потім оселедець. Оселедець десь кіло 90 гривень. 51,12. Так, що у нас тут? Чай. Отакий чай Ловаре. О, тут декілька є видів. Такі різні види чаю. Так, скільки у нас він тут коштує? 41,90. 41,90 така пачка різних набір чаїв. Так, що у нас тут? Сир плавлений ковбасний 22,26. Потім корм для кішки по 8 гривень. Зрази картопляні 12, з капустою 12,90 дві штучки, і з м'ясом 17,28. Яйце 10 штук 27 гривень. Хачапурі, такі хачапурі з сиром 25 гривень. Ікра трескі. Скільки у нас тут? 248 грамів. Коштує 24,50. Родзинки. Це ізюм по-російськи. 16,44. Так, що у нас тут? Макаронні вироби. Чумак спагетті. Твердих сортів пшениці. Коштує 26,50. Багет 12,50. Насіння соняшника 90 грамів 12,50. Пряники північні 19,58. Потім кавовий напій айс лате Якобс. Коштує 9,70, одна пачка така. Потім цукор. Цукор 29 кіло. Цукру у нас вже подорожчав. Коштує 29,60. Сушка малютка 16,65. От такі ціни у нас на сьогодні. Можна подивитися ближче. Полісся Продукт. Така є мережа супермаркетів в Житомирі. І не тільки в Житомирі, в Україні. Там ціни, ну, такі майже як ВТБ. Ну, дивлячись на що. Такий набір продуктів на 459 гривень. А всім до зустрічі в інших відео. Все, до побачення.